Вищі великі заводи та маленькі виробництва із зони бойових дій продовжує приймати Хмельниччина. Це один із тилових регіонів, в якому працює найбільше релокованих підприємств. Область має понад 400 локацій, де можуть розміститися цехи переселенці. І регіон їх радо приймає, хоча усі податки виробництва з Херсону чи Харкова платять у свої міста. Тут, в тилу, вони дають робочі місця. На Хмельниччині щонайменше 3000 тимчасово переміщених осіб шукають працевлаштування. І це переважно люди, які живуть далеко від обласного центру. Тому площі під бізнес намагаються давати в кожній громаді. Панами, розвантажувальні жилети, сумки під аптечки, плиту, носки та форму. Цей невеличкий швацький цех зі Слов'янська шиє практично всю військову амуніцію. Виробництво відновило свою роботу лише місяць тому в Хмельницькому. Сюди дивом вдалося перевезти швацькі машинки. Артем Осуховський, власник цеху, згадує, вантажив вагони в той момент, як окупанти в квітні влучили по вокзалу Краматорська. Тут, у Хмельницькому, взявся відразу до справи. Хоче допомагати військовим і давати людям роботу. 4-5 людей мені необхідно взяти. Це тільки швачок. Також потрібно буде там вишивальниця. Це ще додатково там людина. Якщо будуть замовлення, то можна буде ще брати людей. Переїхали разом із виробництвом до Хмельницького і кілька працівниць. Жінки не лише прямували в тил, а знали, матимуть роботу. Моє підприємство сюди переїхало, тому я переїхала слідом за підприємством якось так. Пошиття сумочок такі. Роботу невеличкий швацький бізнес дає не лише своїм працівникам. За оголошенням прийшли переселенці з інших регіонів. Тетяна Луценко в одній із останніх евакуаційних колон виїхала з Херсона на Поділля. Подумала, чого сидіти, треба шукати роботу якось, рухатись далі. Війна війною, а треба працювати. Зараз на Хмельниччині працює вже понад 40 перевезених підприємств. І хоча всі податки виробництва з Херсона, Харкова та Донецької області платять у свої міста, тиловий регіон продовжує надавати допомогу. Бо це додаткові робочі місця і податки, які йдуть на армію. Додаткові робочі місця, обов'язково розвиток, сама інфраструктура, навіть розвиток не тільки підприємств. Якщо ви бачили, до нас приїхав інститут Даля, до нас приїхала Харківський університет внутрішніх справ. І ви знаєте, місто оживає. Людей стає більше. Військова адміністрація вже отримала майже 400 заявок від громад області, які готові надати свою землю та виробничі переміщення релокованим підприємствам. Люди всіляко готові підтримати бізнес переселенців, бо знають, що всі разом працюють на перемогу. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ICTV, єдині новини.